змінами, тому що діяльність цієї галузі в нашому регіоні має невелике значення, і відповідно представників цієї галузі в регіоні все ж таки впливає не лише на економічну, але й на соціальну сферу. В структурі доходів загального фонду обласного бюджету ренда складає приблизно 17%, і це дуже дороговий показник. Ну і в мене дуже багато інформації з приводу соціальних проєктів, які реалізуються в громадах, і майже 2/3 громад на сьогодні їх життєдіяльність пов'язана з цією галуззю. І відповідно та кількість соціальних проєктів, яка реалізується, вона надзвичайна. Я просто не можу не сказати з приводу того, що, наприклад, з 2018 року до місцевих бюджетів для цієї області надійшло приблизно 2 мільярда гривень. Мається на увазі рентні плати за видобуток газ, нафту, конденсати і так далі. Тобто це, ми розуміємо, що це дуже значні кошти. Я хотів ще сказати з приводу того, що територіальні громади лише за 2020 рік